хотів би, аби Росія як держава перестала існувати в своїх географічних кордонах. Я хотів би, аби Україна стала надміцним форпостом для Європи, де військовий – людина, яку поважають в суспільстві, де люди розуміють ціну, яку ми заплатили за свободу. Те, що ми переможемо, це 100% так буде. Ми вже перемогли, стратегічно ми вже перемогли. Ми розірвали одвічну цю пуповину, цей ланцюг з Росією, який постійно нас тягнув в цю глибину, поняв, в цю тьму